За вказані злочини, значить, станом на час їх вчинення, санкції передбачали покарання за статтею 364 зі значком 1. Це покарання у виді штрафу від 10 до 20 тисяч неоподаткованих доходів громадян з позбавленням права займати певні посади строком на 3 роки. А з іншою статтею, значить, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від строком від 2 до 5 років з позбавленням права займати певні посади теж строком на 3 роки.